Великобританія відкриває кордони для іноземних науковців, і вже за місяць запрацює нова візова схема для залучення виняткових талантів. Кого чекають Україні? Чому Лондон переглянув імміграційні правила? Про це розповість Світлана Чернецька. Велика Британія завжди робила ставку на науку. Ця країна дала світові перший антибіотик, перший телефон та перше метро. І саме тут свої теорії розробляли легендарні Ісаак Ньютон та Чарльз Дарвін. І очевидно, втрачати пальму першості Лондон не збирається. Пітер Радкліф – той, кого називають науковим світилом. Він став черговим британцем, який у жовтні отримав Нобелівську премію з медицини за відкриття, яке допоможе в боротьбі з раком. Отримання Нобеля – це найбільша нагорода в житті науковця. Понад сотні британців в історії отримали Нобелівські статуетки. Більше премій лише у американців. Але майбутнє науки в країні опинилося під загрозою через Брекзит. Адже розрив відносин із Євросоюзом означає втрату не лише європейських грантів, але й європейських колег. Якщо Велика Британія хоче бути успішною окремо від ЄС, це можливо за умови, що країна буде просунутою, інновативною та зосередженою на знаннях. Якщо ми не вкладатимемо гроші в науку і не шукатимемо таланти, можемо сильно відстати. Дуже багато часу треба, щоб відновити наукову галузь, адже науковці покидають країну, а щоб вивчити нових, треба десятки років. Стурбованих науковців уряд почув і постановив відкрити кордони для найталановитіших іноземців. Тобто тепер не буде жодних обмежень на кількість науковців, які хочуть працювати в Сполученому Королівстві. Раніше за цією візою в країну допускали лише 2000 людей на рік. Вам буде приємно почути, мої друзі, що у нас міняється важлива річ – наша імміграційна система. Знаю, що раніше вона викликала багато запитань, але зміни настають і наша система стає більш справедливою. Справедливою та рівною для всіх. Для нас будуть важливі люди, а не їх паспорти. Таким чином ми залучимо найталановитіших людей з усього світу, де б вони не були. Звісно, з відкритими обіймами прийматимуть не всіх охочих. Але головна відмінність, що візами більше не займатимуться міграційні службовці гоум-офісу. Рішення ухвалюватимуть у агенції із досліджень та інновацій, відповідно до вакансій. І заяви розглядатимуть у пришвидшеному темпі. Це стане реальністю вже з 20 лютого. І українські науковці на рівні з іншими національностями зможуть змагатися за роботу у Сполученому Королівстві. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».